Більше сотні нацгвардійців приїхало до Вишгорода із 17 регіонів України виборювати звання найсильнішого спортсмена з самбо. Команда Нацгвардії вважається найсильнішою серед силовиків. Спробувати себе в цьому виді спорту вдалося навіть нашій Наталі Макогон. Детальніше дивіться в сюжеті. Нацгвардійці змагалися у різних вагових категоріях, починаючи з найлегших учасників вагою 58-64 кілограми. Самбо відносно молодий вид спорту. Ви знаєте, що самбо розшифровується як самооборона без зброї. А якщо ми озброєні, якщо ми володіємо прийомом рукопашного бою, самбо, то ми з вами приречені за перемогу в той боротьбі, яку на протязі 7-го року ми ведемо з російським агресором. Близько 70% збірної команди України з самбо складається з нацгвардійців. Так, це обов'язковий вид боротьби, який загартовує наших військовослужбовців. І керівними документами головного управління визначено, що це включено в підготовчий захід. Дмитро Бережний – призер Кубків світу і Європи. Тренується щодня. По 12 тренувань за неділю буває, виходить. По 12, по 10. Отака кількість, якщо тренуються професійно. Нацгвардійці, крім службово-бойових завдань, встигають ще й багато тренуватися. Денис дуже хвилювався перед змаганнями, бо боявся осоромити свою частину перед гостями. Такий передсоревновательний мандраж вже пройшов після першої зустрічі, так як вже можна вже чуть видихнути, успокоїтися. Ну, звісно, до зустрічі це було таке волнення, думаю, що програєш тут уже все. Якби поставити свою часть. Один із прийомів погодився продемонструвати нам Вадим Леонтьєв. Кидок через стегно вийшов навіть у мене. Супер! Отак можна перемогти. Ну, але мені піддавалося. Дуже дякую. За останні декілька років Україна війшла до топ-5 найсильніших країн світу з боротьби самбо. Наталя Макогон, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».